Не дивлячись на всі техногенні наші і комп'ютерні прогреси, книга залишається любима читачем. Читачі не визнають електронну книгу, все ж таки більш читають справжню друковану книгу. Директор Прилуцької центральної бібліотеки Людмила Зубко зустрічає професійним спостереженням із ноткою одкровення. Така хвилинка філософії не випадкова. Днями книжковий фонд книгозбірні поповнився 540 екземплярами літератури. А це для закладу подія непересічна. Кожного року від Українського інституту книги по програмі поповнення бібліотечних фондів ми отримуємо нові надходження. І цього року ми отримали 540 прийменників нової літератури. Це література, видана на теренах України українською мовою. Це і художня література, і суспільно-політична. І науково-популярна, дитяча література, тобто на всі смаки і вподобання. Топ затребуваної серед читачів літератури очолює вітчизняна. У своїх роботах автори-сучасники звертаються до класики жанру, це, зокрема, романи, детективи, піднімають і гостро соціальну тематику. Хочу показати вам книгу Романа Зіненко «Війна, якої не було». Автор цього твору не тільки вижив, але й написав один із перших книг по темі війни на Сході. Ця книга – це відверта розповідь, зізнання очевидця. Я думаю, вона буде цікава нашим читачам. Крім того, великий спектр художньої літератури – це і українська сучасна література, і література класична, зарубіжна література. Особисто від себе Людмила Зубко рекомендує або ж виділяє роман «Музей покинутих секретів» під авторством української письменниці Оксани Забужко. Ця книга, за визнанням українських і зарубіжних критиків, визнана найвидатнішою книгою української літератури за добу незалежності. Ця книга – це сага трьох поколінь, це книга про любов, зраду, смерть. Я думаю, вона теж зацікавить нашого читача. Добрі новини чекають і на шанувальників Володимира Лиса та Андрія Кокотюхи. Хочу звернути увагу на книги нашого земляка Зніжина Андрія Кокотюхи. Зараз він дуже актуальний на теренах нашої України. Він їздить в різні міста з презентаціями. І до нас надійшло чимало видань цього автора. Це і детективи, пригодницька література, історична, як для дорослих читачів, ось ви бачите, так і для дитячих, для дітей. У переліку книжкових новинок – книги на психологічну та філософську тематики. Широко представлений жанр дитячої літератури. Багато популярної фантастики у дусі Стівена Кінга, Рея Бредбері, Джорджа Мартіна. Від себе додамо книги виняткової якості, яскраві та оригінально оформлені. Від одного погляду з'являється бажання читати. Це і довідкова література, як он атласи тварин. Це і художня література, і науково-популярна. Ось нове видання «Гаррі Поттер. Історії магії». Вже із наступного тижня Центральна міська бібліотека розподілить отримані примірники книг по усіх бібліотеках Прилук. Тоді вони стануть доступні на широкий загал та абсолютно безкоштовно. Книги і до 400 гривень, і тому не кожна сім'я має можливість придбати. То, звичайно, для міста такі надходження, такі книги для вчителів, дітей – це дуже позитивно і дуже гарно. В цьому році вийшло по одному прийменнику, але ми вже закупляли за кошти місцевого бюджету, і там теж є і Володимир Лис, тобто є такі актуальні книги, які ми вже купили за кошти, виділені місцевим бюджетом, і у нас вже вони є, тобто вони вже у нас не в одному екземплярі. Наразі загальний книжковий фонд «Прилук» налічує 152 тисячі примірників документів, 80 тисяч з них знаходяться у центральній міській бібліотеці. Кількість активних читачів становить близько 18 тисяч.